Що таке лізингова складова? Чому міністр так туманно відповідає, нема жодної конкретики? Адже щодо лізингу, тобто оренди обладнання, не було жодної мови. Була повноцінна закупівля веж Україною у Сінгапуру під кредит. Прояснити щось більше в міністра не вдається. Він тільки туманно вторить насправді щось незрозуміле про лізинг. Ось що він відповів іншим журналістам, котрі його допитували. Не про фінансування. Не те, щоб з нашого боку. Лізингові компанії невчасно відреагували на дії. Тобто ті компанії, які обіцяли поставити, вони не зробили лізингову складову. Чому міністр так заплутано і незрозуміло, прояснює нам, громадянам, скасування одного з найбільших контрактів сучасності. Того, яким чиновники так пишалися. Чому не сказати прямо, в чому причина? За нашими даними, у «Нафтогазу» просто не знайшлося грошей під таку величезну закупівлю. Адже НАКу зараз і так не переливки. Борги, судові позови, а «Чорноморнафтогаз» взагалі ледь не на межі банкрутства. Тож НАК не став брати кредит у 10 мільярдів гривень у банку. Адже віддавати його б довелося довгі роки. І чиновникам було неочевидно, хто із цього зрештою отримає користь. Перші дві вежі були закуплені просто і зрозуміло за власні кошти «Нафтогазу» і «Чорноморнафтогазу». От тільки через підставних посередників, що підвищило їхню ціну вдвічі. Очевидно, давши заробити авторам схеми і спричинивши порушення кримінальної справи в Латвії. А третю і четверту вежу показово купували напряму в заводу. От тільки під кредит. Зрештою, з кредитами в НАКу, мабуть, вирішили не заморочуватися. І сінгапурський Кепл так і не дочекався вчасної оплати. Тож контракт був розірваний. І тим не менш, міністр Едуард Ставицький оголошує про новий тендер. І ці нам платформи необхідні. Ми в ближайшее время проведемо новий тендер, щоб у заінтересованих компаній були, прежде всего, временні можливості по введенню и поставки данного оборудования в те сроки и временные факторы, которые будут определены.